Вітаю. Сьогодні 29 жовтня, субота. В ефірі останній в цьому місяці випуск «Жасмін Інформ». Коротко про головне. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. 28 жовтня Україна відзначала 72-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Чергова сесія Жашківської міської ради. На сесійному засіданні Скибинської сільської ради 24 жовтня побувала наша знімальна група. У Жашкові пройшли районні змагання з футболу серед дівчат. «28 жовтня 1944 року в результаті здійснення радянськими з'єднаннями 4-го та 1-го українських фронтів Східно-Карпатської наступальної операції відбулося остаточне вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників за межі сучасної території нашої держави. Починаючи з 2009 року, відповідно до указу президента, саме цієї дати, 28 жовтня, відзначається День визволення України від фашистських загарбників». У п'ятницю в місті відбувся мітинг з нагоди 72-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. Сторінками тієї кривавої історії прийшлися у своїх виступах високопосадовці району. У ці дні, коли міста і села України одне за одним урочисто відзначають 73-ю річницю визволення нашої України від фашистських загарбників, прийшла ця світла дата і до нашого краю, на Жашківщину. Ні біль важких втрат, ні радість великих перемог не забулися за цей час, адже пам'ять про подвиги наших батьків, дідів, прадідів, братів і сестер та вдячність за життя на вільній землі не мають історичного терміну давності. Вони вічні. Вони у пам'яті кожної людини, у назвах вулиць і площ, у полум'яних квітах біля меморіалів слави. Сьогодні з'явилося багато бажаючих, котрі намагаються переписати сторінки історії, применшити подвиг нашого народу-визволителя – у період Другої світової війни. Марно. Правда про великий подвиг наших людей залишиться назавжди. Сьогодні, 28 жовтня, відзначається День визволення України від фашистських загарбників. Цей день було засновано згідно з указом президента про День визволення України від фашистських загарбників від 20 жовтня 2009 року. В ході Великої Вітчизняної війни 1941-45 років саме на території України відбувалися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Перші населені пункти України на Східному Донбасі були звільнені в грудні 1942 року. 23 серпня 43 року війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня тривала героїчна битва за Дніпро, уздовж якого німці намагалися створити неприпустиму лінію стратегічної оборони. Кульмінацією битви за Дніпро стало визволення Києва від гітлерівців. В ході визволення України силами 4 українських фронтів, які налічували понад 2,3 мільйона осіб, протягом січня 43-го, жовтня 44-го було проведено серію блискавичних наступальних операцій. З вітальним словом звернулася до жашківчан і голова Жашківської районної ради ветеранів Ольга Чуднівець. Щиро вітаю вас усіх із 72-ю річницею визволення України від фашистських загарбників. У цей славний день ми завжди повертаємось сюди своєю такою зболеною, але світлою, можна сказати, пам'яттю до тих вистраждених і очікуваних 1225 днів і ночей, коли фашисти окупували в 44-му році нашу Україну. Ми знову прийшли сюди, щоб вклонитися і віддати данину людської поваги і вдячності живим і полеглим в кривавих боях тієї найжорстокішої в історії людства війни. Ветеранам Великої Вітчизняної війни за їх безприкладний героїзм і військову доблесть, любов до України, партизанам і підпільникам за незламну стійкість і героїчний опір окупантам, всім тим, хто пережив відчай і приниження окупації, і для яких найбільшим, або можна сказати, найактуальнішим на той час девізом стали слова «Все для фронту, все для перемоги». Про те, що принесла українському народові та війна, боляче згадувати. Важко про це і розповідати. Але героїчний подвиг наших прадідів ми повинні пам'ятати. Друга світова війна
принесла таку величезну кількість трагедій, віроломства, зламаних доль, що всі люди на нашій планеті з сумом і гіркотою і сьогодні згадують події втрати тих років. Є суд історії, і на сьогодні вже майже досконало вивчено масштаби тієї великої загарбницької війни, встановлено причини, наслідки, і все-таки наші люди здобули перемогу над фашизмом. Багато сліз було пролито, перемога зі сльозами на очах. Сказати просто не можна, сказати складно теж важко. Дуже важко висловити ті відчуття, які переживали наші батьки, діди, мами, бабусі, коли перед їхніми очима проходили жахіття тієї найкривавішої війни в історії людства. Це національне свято. Це день єднання України. І особливо хочеться зазначити, що це день єдності українців. Минуло 72 роки. На жаль, історія повторюється. Сьогодні Україна знову ціною людських життів відстоює свою суверенність. Тож, саме сьогодні ми, як ніколи, розуміємо усю трагедію війни. Ніхто не забутий. Ніщо не забуте. Днями жашківські народні обранці збиралися для проведення чергової сесії міськради. 26 жовтня депутати розглянули понад два десятки питань, зокрема, ввели ще одну штатну одиницю до відділу реєстрації, внесли зміни до програми соцзахисту жителів міста та надали матеріальну допомогу одному із жашківчан на лікування. Особливу увагу приділили розподілу коштів бюджету. Значну суму виділили на благоустрій. Ми збільшили видатки і дохідну частину на 805 тисяч 699 гривень. На що ми виділяємо? Так, на органи місцевого самоврядування, на закупівлю принтера, канцелярських виробів та матеріалів в розмірі 12 тисяч гривень, на оплату електроенергії в розмірі 1500 гривень, на благоустрій, так, для ВУЖКХ в розмірі 106 тисяч 735 гривень. Це на виконання робіт по благоустрій в розмірі 101 тисяч 490 гривень. Це за збільшилося вуличне освітлення, збільшуємо за жовтень на 33 410, на листопад на 33 410 і на грудень на 34 670 гривень. Це на електроенергію і добавочно ще в них два двірника. На закупівлю цепків до бензопил на суму 2485 гривень і на закупівлю інформаційних банерів на суму 2760 гривень. Доволі жваво обговорювали питання придбання трактора. Сума на купівлю одиниці техніки виділялася чимала, тож до вибору трактора підійшли виважено. Ви всі знаєте, ми зараз робимо посилено тротуарні пішохідні доріжки, які в нас завширшки 1.5 метри. Ми, ну, де можна, там скрізь планують 1.5 метри. Зручно для пішоходів, можна розвинутися в метр вузька, два вже наші стоїть багато, а півтора оптимальніше на сьогоднішній день. Але для цього виникає проблема розчистки їх від снігу в зимовий період і посипання. За тих два останні роки в нас тільки тротуарних доріжок додавалось почти 5500 метрів. Це ви всі знаєте, робили Пархоменка, Заводська, додавали Полініна, це тільки додавали. Кроме того, всього лише 13 років. І трактор, у нас було три пропозиції, в основному дві київські, 298 тисяч, точно такий трактор, 298 тисяч і 270 тисяч, але без обвалу. В Білій Церкві ми вже дивились на цей трактор, тому що брали рахунок
це МТЗ з гідравлічним отвалом, з регулюючим право-ліво, тому що в нас тротуари не всі, треба, допустимо, якщо в одну сторону, то цей в нас отвал, що на Т-40, він не регулює. Він жорстко закріплений, тільки вверх вниз і все. Трактор йде з отвалом, ну, все. І це саме менше. В сесійне засідання співпало із річницею роботи депутатського корпусу міськради. За цей рік народними обранцями було проведено 11 сесій, одна із них позачергова, подано 20 депутатських звернень, прийнято понад 200 рішень. Втім, як оцінюють свою роботу самі депутати – в нашому наступному матеріалі. Наскільки плідним був цей рік для міста? Наскільки плідно вдалося попрацювати депутатському корпусу, на вашу думку? Ну, депутатський корпус, я думаю, дуже плідно попрацював. І тому, що ми гроші виділили на дитячі садочки 120 тисяч. І у нас завдяки тому, що склався навесні титульний лист на 2016-17 роки, в нас ремонтуються дороги навіть на далеких відстанях, на периферії та сама набережна, будуються тротуари, робилися дуже багато благоустрою завдяки депутатському корпусу і меру зроблено в самому центрі міста. Я думаю, наша каденція на сьогоднішній день дуже гарно попрацювала. Я думаю, рік пройшов дуже успішно і думаю, надалі будемо так продовжувати. В принципі, рік пройшов позитивно. Позитивно багато зроблено, але що багато і не зроблено. Ну, на мою думку, було мало приділено уваги, я вважаю, що окремим районам міста, тобто райони, які знаходяться на окраїні. Я буду говорити про той район, де проживаю я, де проживає моя сім'я, це мікрорайон Городище. Тому я хотів би, щоб більше приділялося уваги іменно таким мікрорайонам. Ну, на сьогоднішній день річниця з виборів депутатського корпусу нашого міста до міської ради. Я вважаю, що все рівно завдяки посиленій праці міського голови і підтримці нашого депутатського корпусу, можливо, десь у когось є недоробки, але я вважаю, що по округах, видно це по місту, що місто, наш депутатський корпус працює, я вважаю. Можливо, ми всім і не вгодили, але в основному є видно, робота робиться, і плани, які ми закладали на своє майбутнє, особливо я як депутат, я задоволений. Мої плани виконуються. Я хочу, щоб я, коли мене не стане, щоб сказали, що оцей депутат щось зробив. І так же само міський голова, і його люди, і всі депутати. Я всім дякую і депутатам, і меру за те, що ми співпрацюємо. Осивини в мене додалось значно більше, скажу, да. Але це добре, коли воїн не тренується воювати, то він слабне. Тому я щиро вдячний нашому депутатському корпусу за їхню плідну роботу, за питання, які вони досить гостро обговорюють і не змовчують, просто переварюють ту інформацію, яку їм дають. Ні, такого немає. Вони все вивчають, особливо на комісіях і на сесії, бо виникають питання. Ну, буває, зриваються за деякою своєю недосвідченістю, трішечки можуть і погрубити, але нічого, нам вдається ладити, вони все помірковано відносяться, вивчають питання. Особливо вже по закінченню року я вже можу сказати, що з набуттям досвіду, вивченням деяких законодавчих актів, то все-таки все налагоджується, робота, я думаю, що воно буде плідною для міста. Не можу сказати такого, що не вдалося, все, в нас практично все робиться, хоч і, ну, доводиться більш зусиль докладати до того, з юридичному плані, у фінансовому плані, більш спеціалістів залучати, щоб більш детально депутатам донести і законодавчу базу, і технічну документацію, все це розповісти, тому що, ну, новий депутатський корпус, зазвичай так буває, хоч я сам ще невеликий досвід маю, але все-таки друга каденція, то трішечки я вже в цьому ділі маю досвід, депутати нові прийшли, ну, досвіду ще не так багато, тому це добре, що вони хочуть це знати і всі питання вивчити досить досконало. Треба віддати належне, що так має бути. Одного хотілося б, щоб депутати більше працювали з громадою, більше бували в людей, і в дворах, і в квартирах, вивчали їхні потреби, які щоденно виникають. Такі бувають, які вони самі можуть вирішити. Там, кому зрізати дерево, якась бабуся, можливо, їй важко прийти до міської ради.
Тому я постійно закликаю і прошу, щоб депутати ходили до людей, справлялись навіть про їхнє здоров'я, заходили в двори, в кого паркан впав. І хотілося б від депутатського корпусу, щоб вони все-таки організовували жителів міста на вулицях, створювали вуличні комітети і втілювали питання децентралізації і передачі повноважень на місця. А це починається з кожної сім'ї з вулиці, і тому ці ідеї вони доносили до громади. І якщо потрібно привести до ладу вулицю, допомогти в обрізанні гілок, тому що техніка часто не може зайти на вулицю, тому що заважають гілки, дерева якісь, обриває провода. Тому хотілося б, щоб депутати організували людей, які вийшли б, допомогли. Ну і наше сміття, про яке ми точимо щоденно, хотіли б, щоб депутати довели до людей, що необхідно їм заключати договори і цивілізовано користуватись послугами житлово-комунального господарства і сміття все-таки вивозувати, а не спалювати, тим самим створюючи негативну екологічну ситуацію і не засмічували б наше місто. І не відходячи від теми роботи народних обранців, на останній сесії Скибінської сільської ради побувала наша знімальна група ТРК «Жасмін» про роботи депутатського корпусу села Скибин. Наш наступний сюжет. 24 жовтня пройшло чергове сесійне засідання Скибинської сільської ради. Перше питання порядку денного – надання двом жителькам села матеріальної допомоги на лікування. Підтримувати фінансово своїх односельців, які того вкрай потребують, вже стало доброю практикою у Скибині. Адже депутатський корпус не вперше має справу з подібними заявами, що надходять від сільчан. Тож, схожі питання і раніше розглядалися та схвально підтримувалися. Одразу після голосування зробили невеличку перерву, в ході якої присутнім була озвучена інформація про створення на базі Скибинської сільської ради комунального підприємства «Реєстр Плюс», яке займатиметься питаннями, пов'язаними з реєстрацією майнових прав. У нас Міністерство юстиції акредитувало 1.08.2016 року. Тобто повноваження – це реєстратори, державні реєстратори. Вони будуть реєструвати речові права на нерухоме майно, тобто житлові будинки, земельні ділянки, договори оренди. Ці всі надходження будуть йти до вас же в бюджет, тому що ви не фінансуєте це комунальне підприємство, воно заробляє само на себе, можна так сказати. Ми знаходимося в вулиця Соборна, 29. Зараз державний реєстратор знаходиться за Макарницький, адмінпослуги ЦНАП, і міська рада реєструє в нас два державних реєстратори. І вже нас як зуповноважили цим. Досить жваве обговорення викликало питання про надання субвенції районному бюджету в сумі 47 тисяч гривень на підтримку діяльності Жашківської ЦРЛ. Звідкиля такі цифри і чому районна лікарня потребує матеріальної допомоги, пояснила начальник фінансового управління райдержадміністрації Галина Загребельна. Враховуючи те, що охорона здоров'я у нас катастрофічно недофінансовується, і на початку року вистачає коштів, щоб закласти лише на 3 місяці на енергоносії, а приміщення, ви розумієте, які вони об'ємні, п'ятиэтажка, двоповерховий корпус, вони потребують дуже значних витрат на утримання. Плюс заробітна плата, враховуючи те, що поділили на дві установи. Раніше була одна центральна лікарня, а зараз два заклади медичні. Центр первинної медико-санітарної допомоги, під який підпорядковуються всі фахові амбулаторії, і практично центральна районна лікарня. І задачі в них зараз різні, задачі різні, і перспектива у них різна. Надалі, ми так передбачаємо, що будуть вкладатись кошти в розвиток первинної медико-санітарної допомоги, а наші районні лікарні очікує реформування і створення медичних округів. Утримати таку установу, як первинка, трошки легше нам сьогодні. Чому? Тому що всі ФАПи, всі медамбулаторії, вони на території всіх. І для села важливо, щоб цей заклад існував. Правильно? Саме вперед. Тому на протязі року на первинну ланку медицини
Села активно самі допомагають і надають субвенцію тільки для того, щоб там лаборантів не поскорочували, щоб там були якісь зубні кабінети. І у нас є маса питань по медикаментах, за якими винні вже аптечні базі у Манській 100 тисяч гривень на сьогоднішній день. Так само ми сьогодні винні за цитологію, 37 тисяч. Це де робить нам Уманська лабораторія жіночого населення цитологію. Ми винні 37 тисяч. 47 тисяч – досить відчутна сума для сільського бюджету. Тож, в першу чергу депутатів турбувала доцільність даної субвенції. В ході активного обговорення будь-яка цифра ставилася під сумнів. Після тривалої дискусії одностайно, хоча й не без претензій, було підтримане питання про надання фінансової допомоги районній лікарні. Але субвенцію не просто дали, а наголосили на обов'язковому звіті щодо цільового використання коштів. Відчувалося, що в народних обранців кожна бюджетна копійка на контролі. Того ж дня одноголосно підтримали депутати і питання про надання фінансової допомоги сектору Жашківського районного управління ДСНС в сумі 5 тисяч гривень та Скименському ФАПові – 10 тисяч. Схвально поставився депутатський корпус і до питання співпраці з телерадіокомпанією «Жасмін». Відношення до місцевого самоврядування в мене саме тісне, тому що 5 років минуло скликання. Я була колегою Володимира Миколаєвича, була сільським головою села Сорокотяє. І тут було запропоновано мені очолити комунальне підприємство, і ясна річ, що зараз саме на мені лежить утримання цього комунального підприємства у цей важкий, нелегкий час. Я, звичайно, хочу просто співпрацювати і якби налагоджую контакти із підприємствами, з організаціями, з установами про висвітлення діяльності і життєдіяльності громад усіх, тобто з сільськими головами. І на сьогоднішній день, якщо хтось дивиться ТРК «Жасмін» чи по каналу має можливість дивитися, в кого тарілки так звані стоять, для того, щоб нас могла бачити аудиторія якомога більше, ми зараз інформацію буквально всю подаємо через інтернет. Це і соціальні мережі, це і наша сторінка ТРК «Жасмін». І всі матеріали, тобто наші новинні випуски, гострі кути, які є, ну і різні події, тобто максимально. Ми виставляємо інтернет, їх можна сьогодні переглянути. Тому я якби налаштована на співпрацю з вами, висвітлювати події, які ви вважаєте за потрібним. Хоча й перелік питань порядку денного не був великим, сесійне засідання Скименської сільської ради дещо затягнулося в часі. Кожне питання, що виносилось на голосування, супроводжувалося активною дискусією та підлягало детальному вивченню. Що говорить про небайдужість депутатського корпусу до своєї роботи та життя громади. Справжні дівчата грають у футбол. 27 жовтня юнки із 8 шкіл району, наперекір усім стереотипам, що, мовляв, футбол – чоловічий вид спорту, боролися за звання кращих. У спортивній залі міської школи номер 2 зустрілися команди міських шкіл номер 1, 3, 4, 5, а також Скибенської, Соколівської, Тинівської та Ізбезівки. Давно відомо, що жінки у спорті більш азартні. І дівчата-футболістки вкотре це підтверджували із запалом, забиваючи голи противникам. Хоча й визнають, щоб досягти успіху, тренуватися потрібно із хлопцями. Про тебе говорять як про одного із найуспішніших гравців. Розкажи про секрет своєї гри. Ну, та немає ніякого секрету, просто граю так, як вмію і все. А як часто доводиться займатися? Ну, тренуюсь постійно, граю просто так і все. А з ким частіше тренуєшся? З хлопцями чи з дівчатами? З хлопцями, так. Да. Ну, займаюся вже 6 років, граю за Умань, за Пантери. Папа займався футболом, брат, дідусь займався, і мені передалося. Футбол мені подобається ще з дитинства. Я грала з нього з татом своїм, а навчив мене в нього грати мій друг. Однокласник, але він зараз поїхав навчатися. Ти теж частіше з хлопцями граєш, ніж з дівчатами? Ну так, ну просто футбол – це, ну я вважаю, що це вид хлопчачий, а дівчата так, як для любителя. То кому подобається цей вид, то і займається ним. Тим не менш, скільки ти займаєшся? Футболом – 8 років. 7. Ну, ще з дитинства, з малої.
а просто виросла на такому кутку, де мене окружали тільки хлопці, і через то я з ними почала грати в цей вид спорту. Який в тебе секрет успіху, успішної гри? Потрібно ніколи не боятися, надіятися тільки на перемогу і все буде добре. За результатами гри на третьому місці соколівчани, другу сходинку посіла команда із Скибина, золото здобули, як і в минулому році, учениці міської школи номер 3. Подібні змагання щорічні, і їхня мета навіть не найкращу команду визначити, а кращих гравців, з яких сформується збірна району, вона і братиме участь у змаганнях на обласному рівні. Проходять районні змагання з футболу серед дівчат. Вони входять в програму із 8 видів, які ми проводимо взагалі кожен рік. Сюди входять змагання баскетбол, дівчатка-юнаки, волейбол, футбол, дівчатка-юнаки, старти надій, легка атлетика, настільний теніс, шахмати, шашки. Це ми проводимо його кожного року. Наразі коротко все. Переглядайте наші випуски новин на офіційному сайті, в соцмережах та у повторі у понеділок в ранковому і вечірньому ефірі. Гарного вам настрою, чудових вихідних і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.